Це модель крейсеру «Москва» в масштабі. Прототип експоната побудували у 1982 році в Миколаєві. Корабель – один із тисячі інших експонатів, які намагаються захистити співробітники від можливого розкрадання окупантами. Сьогодні цей корабель став об'єктом нашого Міністерства культури як підводний туристичний об'єкт в силу тих причин, які всім відомі. Дуже жаль праці наших кораблебудівників, звичайно, але сюди їх не кликали з тими намірами, з якими вони сюди прийшли на цьому кораблі, збудованому в Миколаєві. Музейні заклади сьогодні готують цінності до можливої евакуації. Співробітники упорядковують та пакують експонати, щоб захистити їх від пошкодження. Те, що можливе розбитися, ми попакували. У нас велика колекція посуду корабельного з кінця 19 століття по наші дні. От якраз все це ми попакували в пакувальний матеріал, склали в коробки, і сьогодні ми спустимо це в підвал. Музейні фонди нараховують великі колекції. Деякі експонати залишатимуться у музеях, хоч і у демонтованій формі. Їх охоронятимуть. Зміцнюють і будівлю музеїв, щоб ті не постраждали від обстрілів росіян. Тут дві глухі стіни, закрите вікно буде, і тут воно буде зберігатися. Глобус 1803 року. Годинник – це середина 19 століття, годинник, який належав сім'ї Бутакових. Музеї суднобудування та флоту зберігаються і ті історичні пам'ятки, які вивезти неможливо. Перлина нашого музею – діорама. Її ж ніяк не заховаєш. Тобто ми її постараємося заховати від попадання якихось осколків шляхом зашивання вікон. Процес евакуації складний та кропіткий, говорить історик Валерій Чернявський. Для цього необхідно скласти топографічні списки, призначити номери. Фонди поділили на три групи. До групи першої черги входять найцінніші експонати. Якщо виникне загроза, їх евакуюють до музеїв інших областей, де немає активних бойових дій. Ми створили перелік предметів, їх близько 200. Це зразки нумізматики, речі з драгоцінних металів, витвори мистецтва, зразки живопису, графіки, у тому числі живопис видатного миколаївського художника Андрія Даниловича Антонюка. Усе це ми упакували у трьох ящиках відповідних, вогнетривких, і у разі необхідності воно буде евакуйовано. Кожному твору мистецтва чи артефакту потрібні індивідуальні вимоги до зберігання. З огляду на велику кількість цінних предметів, ця робота триває кілька тижнів. Прикладна їх задача в тому, щоб унеможливити рух предметів всередині коробки, тобто, щоб вони були усі зафіксовані і були убезпечені від фактичного падіння, руйнації і іншого. Заходи щодо підготовки до евакуації наразі є превентивними. Відповідних офіційних розпоряджень немає. Утім, захист культурних надбань під час війни – це одне з пріоритетних завдань держави. Історик Валерій Чернявський. Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.